Хочете поговорити про те, про що душа болить, співає, про те, що вона любить, серденько швидше б'ється, коли чуєш це слово, а саме про Україну і їх представників, людей, які розвинули Україну, ще більш стали, зробили її популярну. Це про проєкт «Ukrainer», це проєкт, який розказує про Україну, про найвідальніші куточки, про бізнеси, про культуру і багато ще чого. Так, хочеться просто додати на додачу нас з тобою сьогодні весь ранок, що ми дуже довго чекали цього моменту. Ми дійсно хотілися познайомитися, більше дізнатися саме про книгу, яка називається «Ким ми є», і це ще не повна її назва. І саме тому сьогодні в нашій ранковій студії ми запросили ранкову гостю. Її звати Дарія Тітарова, авторка текстів «Ukrainer», упорядниця книги «Ким ми є». Доброго ранку. Доброго ранку. Ми неймовірно раді, неймовірно хвилюючі для нас момент, тому що ми дійсно цього дуже довго чекали. І тема, яка зачіпає кожного українця. Бо ми до кінця не знаємо, ким ми є. Я лише хочу сказати, що ця книга максимально величезна. Ну, тут кілограмів 2 точно. Так, 2 кілограми точно. Щастя. 2 кілограми. 2 кілограми щастя. Бачите, я їх відчував, це 100%. Я хочу... Це ваговий у нас такий. Та. Ваговоз, Олесь ваговоз. Так. І тут 662 сторінки, до котрої я догорнув. Ну, 670 сторінок, уявляєте собі? Ну, тобто, якщо взяти 365 днів у році, то ну, десь за 2 роки по одній сторіночці можна прочитати, знайти час. Можна, або так. За 62 там, години, по 10 хвилин, для того, щоб повністю дізнати. Це ж варіант. Ви знаєте, ми зараз хочемо все ж таки вже поспілкуватися з вами. Розкажіть, будь ласка, що це за книга і як з'явилася ідея її створення? Ким ми є? Книга ця – це результат, насправді, досліджень національних спільнот та корінних народів України. Ця ідея з'явилася, взагалі, ідея дослідження національних спільнот з'явилася в 2019 році. Тоді розпочався цикл дослідження. Всі ці історії були зафіксовані на сайті «Ukrainer». Це були мультимедійні історії, відео, лонгріди. І тоді була ідея показувати спільноту через якесь їхнє традиційне свято. Це було промовистіше, виразніше. Але потім настав 2020 рік, пандемія коронавірусу, і вже всі святкування повідмінялися. І було неможливо знімати такі яскраві події, сфокусувалися на героях, які представляли ці спільноти. Вони, можливо, це було не так яскраво, але ці історії стали глибшими. От, і вже, маючи певну базу, ми вирішили, що таким логічним незакінченням, звичайно, тому що спільнот у нас ще вистачає на ще одну книгу, я вважаю. Ого. Але такою точкою стала саме та книга. Але насправді вже почали, можливо, ще не з ідеєю самого спецпроєкту, але досліджувати почали ці спільноти ще з початком «Ukrainer» у 2017 році, коли була експедиція на Закарпаття. Тоді це дослідили першу зі спільноти. Це були індійці в Ужгороді. І роми на Закарпатті. Тому, да, але досліджувати ще є що. А чим саме надихнулися, щоб створити таку книгу? Напевно, постійні ось ці питання, да, те питання, ким ми є, чому я такий, чому ти не такий, що ми маємо спільного. Ось ці всі питання, коли їм їздили в експедиції, вони, напевно, і наштовхнули команду на те, щоб досліджувати, сфокусуватися на цій темі. А це можна віднести цю книгу, тобто яка в неї мета? Це мета розкрити, навчити, тобто це можна дати як в школі потім спроглядати, чи це просто як із розряду оповіді для захоплення, для вільного часу? Я не знаю, мені здається, що в ній можна багато знайти і багато для себе відкрити, тому що можливо також здатися тим питанням, ким ми є, тому що книга доволі яскрава, та, можна дізнатися про різноманіття, які ми всі
барвисті, неймовірні, говоримо різними мовами. Але з іншого боку, мені здається, що ця книга також може показати нам, які, що в нас є спільного, де у нас є точки перетину. І насправді іноді це неймовірно бачити ці спільності, наприклад, там, коли ми писали про кухню різних спільнот, там пиріг кубіте, який є і у греках, і в турках-мисхетинцях, і в корінних народів, там, кримчаках, кримських татар. Тобто навіть ось ця маленька деталь, вона нас об'єднує, об'єднують нас і історичні події. Тобто, не знаю, наскільки це розважальна книга, але це книга для того, аби наподумати, ким ми є і хто зі мною поряд живе. Це ви хотіли відкрити таку культурну спадщину, що нас об'єднує з іншими народами, чи те, що об'єднує всіх українців? Те, що нас об'єднує з іншими, з нацспільнотами, да? Те, що нас об'єднує, бо, тому що поряд з нами живе не лише українець, не лише там, ми також пишемо про українців, про три їхніх субетності, це Бойки, Лемки і Гуцули. Але ми розуміємо, що в Україні живуть не лише українці, так? Корінні народи України – це і українці, і кримські татари, і кримчаки, і караїми, що вже було нарешті затверджено законом України в липні 2021 року. Да, що ми маємо багато спільного, і не лише українці між собою, але й інші народи. Як я зрозуміла, створення книги розпочалося ще 17-го року, правильно? Створення книги, саме книги розпочалося в 2021 році, але досліджувати таке явище, як національні спільноти та корінні народи України, ну, фактично, так, можна сказати, розпочали в 2017 році. От просто момент того, що стільки історій, і скільки ми читали там відгуків, якихось додатків, що ми можемо знайти в цій книзі, ну, це так обґрунтовано, тут і фольклор, тут і історія. А хто працює також над створенням книги? Ви збирали історії і писали їх, правильно, як я розумію? Насправді, над історією, взагалі над цією темою працювала величезна команда волонтерів Ukrainera. Це і ціла команда знімальна, яка їздила, починаючи з 2019 року, їздила і знімала цілеспрямовано саме національні спільноти. Це транскрибатори, автори, редактори, які працювали саме на історії не для сайту. А вже я та Євгенія Сапожникова, редакторка цієї книги, ми разом упорядковували, збирали ці тексти з сайту і дописували певні тексти, підводили їх під формат книги і вже разом якось так укладали саме в книгу. Але насправді над цією темою працювали, я думаю, близько сотні волонтерів. Так. А волонтери – це історики чи звичайні люди? Чи, можливо, всі... звичайні люди йдуть до істориків? Це всі зацікавлені люди, які були раді долучитися до дослідження цієї теми. Тому їхні там освіта чи фах, це не залежить від цього. Да? Скоріш за все, основним фактором було бажання людини. А тоді питання, і волонтери, звідки вони вже брали інформацію цю? З якихось джерел? Чи... Звичайно, всі автори цих текстів, редактори, всі, хто працював над цією темою, вони спиралися на джерела. Команда, коли вирішила працювати над цією темою, звичайно, консультувалася з Інститутом історії України, да, у яких є вже певна історична експертиза, з якою вони з нами ділилися. Це дослідження саме, да, це опитування героїв. Тобто база, звичайно, була, це не було складено, да, з якихось там сайтів або з інтернету. Тобто. А головна мета, що потрібно донести, що ви хотіли донести? І ми розуміємо, ким ми є, ось, а для українців саме? Саме для українців, бо все ж таки це Ukrainer? Справа в тому, що Ukrainer – це проєкт, який розповідає про Україну українцям та іноземцям, так?
Але Україна складається не лише з українців. Україна складається, от саме, напевно, для цього ми і зробили цю книгу, аби розповісти усім, що Україна – це величезна кількість різноманітних людей, в яких є спільне минуле. Тобто це не лише українці, це і інші народи, які населяють цю державу. Я от просто тут є пунктик ось в книжці, де перелічуються спільноти. А якщо чесно, я зараз читаю, у мене розбігаються очі, тому що я не думала, що на території України стільки людей проживає таких спільнот. І волохи, і вірмени, угорці, євреї, литовці, білоруси, росіяни, кримчани, греки Приазов'я, шведи. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви, що ви знаєте стільки саме спільнот і як ви їх знаходили? Іноді дійсно дізнаватися про спільноту та її, як вона розвивається і розвивалася в Україні, було дивовижним. Так само про шведів. Особисто для мене це дивовижна і, з іншого боку, трагічна історія, тому що зазвичай історія національних спільнот в Україні, вона починалася з якогось примусового переселення або депортації. Це завжди травматично і трагічно. Але вже після 200 років минає певний період, і зараз ті самі шведи або їх нащадки, які тут залишилися, вони говорять, що їм комфортно, їм цікаво тут жити, вони ось цей мікс культур їх також захоплює. Але, звичайно, аби сказати цю фразу сьогодні, мало їхні нащадки, їхні предки мали пережити певну травму. Як знаходили героїв вже щодо вибірки, коли ми мали вже список тих визначених спільнот? У нас є команда ресерчерів та ресерчерок, і також продюсерів, які... Це волонтери? Так. Які шукали вже героїв в регіонах, де вони найбільше розселені. Але, звичайно, це не завжди було просто, тому що є спільноти, наприклад, так як гагаузи, є спільноти, які мають цілі центри культури, де їх найбільше проживає, і тоді, звичайно, вони намагаються зберігати культуру, і тоді ми можемо знайти легко героя, який нам розповість про традиції, культуру цієї спільноти. Але, на жаль, є такі народи, представників яких не так легко було знайти. Наразі так сталося з корінними народами – це кримські татари, караїми та кримчаки – яких найбільша кількість, звичайно, в Криму, там вони сформувалися, куди доступу у нас, на жаль, зараз немає через те, що Крим окупований Російською Федерацією тимчасово. Але їх доводилося вже шукати на материковій Україні. І якщо з кримськими татарами та караїмами їх було побільше, ми могли їх знайти, наприклад, караїмів в Харкові та в Галичі, то з кримчаками було питання, ми їх шукали, але наші ресерчери вміють, і вони знайшли одного кримчака у Львові, з яким ми мали щастя спілкуватися і дізнаватися більше про кримчацьку культуру. А є такі люди або спільноти, які самі до вас набрали і сказали, хочемо розказати? Я насправді... Не зможу відповісти на це питання, тому що я вже ближче була до текстів і до тих історій, які мені вже проходили. Але насправді випадків таких я не знаю. Можливо, ресерчери змогли би краще і більше про це розказати. А от коли ж ви збиралися всі історії, ви як упорядниця книги, ви це ж робили за певною ідеєю. А яка логіка, ідея? І, можливо, є якась історія, яка вас найбільше захопила, ви б могли б зараз її розповісти? Логіка була така, що ми розпочали з корінних народів України, тому що вони найдавніше тут знаходяться, на території України. Вони сформувалися тут, в принципі. І далі ми намагалися йти за хронологією,
від найдавніших, які тут опинилися, нацспільнот, і до найновіших. Та, це спільноти вже, ми їх називаємо студентські, це нігерійці, індійці, mm-hmm. наприклад, які нещодавно приїхали в Україну з метою навчатися або тут працювати, і ще не визначилися, чи хочуть вони тут залишатися чи ні, чи комфортно їм тут чи ні, чи будуть вони формувати тут свою спільноту. От, але це теж таке цікаве питання. А щодо найцікавіших історій, мене, напевно, повернувся до неї, досі вражає історія шведів, які сюди потрапили в Причорномор'я, потрапили у 19 столітті через депортацію, да, скажімо так, і які пережили тут багато всього, вони намагалися повернутися назад у Швецію, але повернувшись туди, вони зрозуміли, що там вже інша атмосфера, навіть інша мова, вона змінювалася там з часом, да, і вони повертаються назад, на Причорномор'я. Потім Друга світова війна, і вони їх знову депортує вже Радянський Союз. Вони звинувачували їх в колабораціонізмі, так званому. Потім, але все одно вони повертаються після того назад, а повертаються вони додому і розуміють, що тут живуть бойки, а бойків також депортували на їх місце. Тобто, взагалі, усвідомлювати всю цю, грубо кажучи, мішанину, все, як переселяли штучно людей, як вони все ж таки змогли знайти тут своє місце, ось це насправді дуже вражає. Хто такі бойки? Бойки – це українська етногрупа, яка знаходиться на заході України. Та, це зараз можна так десь Львівська область, я думаю, принаймні з цієї області ми мали героїв. Я думаю, я відповіла на ваше питання, але насправді... Я не зрозумів все одно. Бойки, вони приходять звідки? Ні, коли їх переселяли, вже... розумієш, по Україні їх переселяли, і тому Ця історія, що вони потім вернулися своє місце, тут вже були це бойки, і також переселили. Це шведи були переселяли, а от про бойки я... Бойки, вони їх просто так само переселяли, їх переселили на місце шведів, де вони жили в Причорномор'ї, тому їм доводилося... Коли шведи повернулися і зустрілися з бойками, їм доводилося якось разом жити та, і знаходити спільну мову. Що вони насправді не ділити, успішно зробили. Так сказати, знаходити спільну мову. Да. Так. А скажіть, будь ласка, де можна буде придбати вашу книжку і, можливо, кількість для всіх доступна буде? Чи як? Насправді, цей проєкт був підтриманий Українським культурним фондом, і перший наклад, якщо я не помиляюся, 2000 примірників, він розійдеться бібліотекам, героям, посольствам. Вона також перекладена англійською мовою. А вже з 2022 року, з січня, якщо я не помиляюся, цю книгу можна буде придбати. Зараз триває передзамовлення, тому всіх запрошую передзамовити її. Ви знаєте, ми переконані, що тепер ще є англійською мовою, зможуть дізнатися у світі більше про Україну. Так. Це дуже круто, що ви робите такі проекти, щоб люди дізнавалися, а саме ще й світ дізнавався про Україну. І ось таку книжечку, якщо ви їдете десь за кордон, візьміть її англійською мовою і подаруйте ось там, ось в тій країні. Так і скажіть, тримайте. Чим ми відлічаємося від інших країн і те, що ми не Росія, так як багато хто думає, що Україна. Росія – це одна та сама країна, саме за кордоном. Тому міфи зруйновані, книжка допоможе в цьому. Це, знаєте, як запитують, Україна – це де? Україна – ось тут. І тепер все можна про неї більше дізнатися. Ось тут. Україна – ось тут. Розумієш? Ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і сьогодні до нас завітали. Хочемо нагадати, що сьогодні з нами була Дар'я Цітарова, авторка текстів «Ukrainian» і упорядниця книги «Ким ми є».
Дякую за запрошення. А ми вам ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, і ми вам обіцяємо, що надалі будемо дивувати вас корисною інформацією. Найголовніша умова завжди бути разом з нами. Залишайте свої серденька, пишіть коментарі і обов'язково діліться з друзями корисною та цікавою інформацією.